мої вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма Київ Лайф. Традиційно у цій порі про все найголовніше, ми спілкуємося з очільником столиці Віталієм Кличком. Віталію Володимировичу, мої вітання. Добрий, день. що ж розпочнемо з питання, яке хвилює зараз багатьох киян, практично всіх. Це ситуація з укладанням угоди на постачання газу між Київтеплоенерго комунальним підприємством та НАК Нафтогаз. І, зокрема, яка доля боргу? Адже Принципова позиція міста, що не повинні ми сплачувати штрафи та пеня, котра е, накопичилася, як місто вирішуватиме цю ситуацію. Ще раз хочу нагадати історію цього питання. 17 років тому Київ передав користування в концесію Київенерго, компанію, яка постачала електроенергію, постачала тепло. І відверто хочу сказати, закінчити угоду, не продовжити цю угоду. Ми вимушені, тому що велика кількість скарг і не було великих вкладень за ці роки в прикладки труб, Теплопостачання, велика кількість скарг. Ми всі знаємо, що постійно відбуваються аварії. Наслідком цього особливо взимку перебої з теплопостачанням, що вкрай недопустимо. Ми побудували зараз київську компанію «Київтеплоенерго». І зараз е, переносимо всі ресурси, які були в «Київенерго», Київську комунальну компанію, Забираємо активи для того, щоб брати під контроль сервіс, який повинні тримувати кияни. Якщо ми активи забираємо, таке ж питання піднялось заборгованості yes. киян перед «Київенерго». Ці борги завжди були і готові забрати ці борги. Але існує також одна із ключових питань. 1 мільярд 200 мільйонів гривень це штрафи. Ми ні в якому разі не повинні платити штрафи за іншу компанію, Перед НАК Нафтогаз Нафтогаз апелює 22 другою статтю. Досить таки сумнівно. Наші юристи переконані в тому, що правда 100% на нашій стороні. Ми минулого тижня звернулися до суду, аби змусити НАК Нафтогаз укласти угоду на газопостачання Київтеплоенерго і не допустити виключення електростанцій, які виробляють електроенергію для столиці, і також повернути гарячу воду в будинки. Не будемо забувати, що біля трьох тисяч будинків зараз знаходиться без Гарячого водопостачання однозначно, моя місія як мера, захищати киян. були різні пропозиції ти на дебати, щось ще інше зробити. Такі спорні питання на дебатах не вирішуються. Ми запропонували йти в суд. Ми сподіваємося зараз, що суд прийме дуже швидко це рішення і знов відновиться постачання гарячої води. Нам потрібно готуватися зараз до зими, і відсутність електроенергії, тепла може внести дуже великі наслідки для нашого міста в цьому напрямку. 100% ми маємо правову позицію. Я не буду ніколи собі дозволяти платити за якісь борги мільярд двісті. Ще раз хочу нагадати, це приблизно 10 дитячих садків. От так подарувати комусь за чусь недостатньо ефективну роботу. Ні в якому разі. Тому, захищаючи інтереси киян, я не погодився на цю позицію і чекаємо зараз рішення суду. Ну, ось нещодавно ми робили велику програму. Був і Олексій Кучеренко, і Валентин Земляйський, експерт з питань енергетики. Було багато дуже дзвінків, і кияни е, цікавилися, ось е, е, яка доля цього боргу чи і е, е, Турбуються, чи не стане, скажімо, там не закладеться в тариф погашення, я, які за рахунок чого власне буде віддаватися це? Ми зараз йдемо перемовини з «Нафтогазом» до реструктуризації цього боргу mm -hmm. і до виплати від трьох шести, але краще до десяти років, коли ми зможемо поступово виплатити ці борги? Я переконаний, гаряча вода буде, і перебої з електроенергією ми зможемо уникнути цього. Якщо ні. Ну тоді, якщо НАК Нафтогаз не буде йти нам на зустріч, нам залишиться тільки одне питати кияни. Якщо кияни прийдуть до мене з цим питанням, разом з ними йти до керівництва Нафтогазу і вимагати для того, щоб газ був підключений для наших ТЕЦ, для теплопостачання мешканців Києва. Після вибуху у Святошинському районі в, в покинутій автівці, внаслідок чого постраждали діти, ви доручили перевірити в усіх районах провести інспекцію, виявити такі покинуті старі автомобілі, якщо вдасться виявити власника. Подальше їхня доля, і в Києві ну досить багато таких автомобілів. Іноді безвідповідальні власники таких автівок, які зараз в такому. В поганому стані вже можуть і не їздити. І рік, і два, і три, і десять стоять у дворі, вже перетворилось в технологічне сміття. Я одразу після трагедії, яка сталася в Торшинському районі, дав доручення здійснити обстеження територій усіх районах столиці з метою виявлення старих та покинутих автомобілів. І одне можу сказати: якщо на автівках нема номерів, це дає нам всі підстави евакуювати ці автівки до з'ясування, кому вони належать. Якщо до нас не Звертаються власники цих автомобілів через деякий час. Ми можемо їх переробляти вже віддавати металобрух, і ми бачимо, що вони можуть бути також небезпечними для дітей, які можуть там гратись, як в цьому випадку у Світошинському районі. Вітаючи медиків з професійним святом, передали 25 сучасних автомобілів для екстреної медичної допомоги. В чому їхні переваги, і чи є дійсно зараз такий дефіцит у столиці з якісним транспортом для закладів охорони здоров'я? Місто Київ займає п'яту сходинку в європейських містах по часу приїзду швидкої по виклику не більше 10 хвилин. Це дуже добре, дуже добрий показник. Але наше завдання робити ще якісний сервіс для кожного, хто потребує допомоги. В цьому напрямку ми закупили 25 нових автівок. Найсучаснішого рівня такі ж саме автівки їздять і по Парижу, і по Берлину, і по Відню. Вони закомплектовані всім необхідним обладнанням. Якщо людині потрібна буде допомога, ми робимо все для того, щоб надавати якісні послуги. Це дуже важливо. Це рівень життя. Ми в минулому році закупили автівки минулому році. 100 автівок закупили, і робимо все для того, щоб оновити і надавати якісні послуги. Більш того, як я вже сказав, швидкі, незважаючи на великі пробки, доїжджають менше, ніж за 10 хвилин. Переважна більшість швидких. Це дуже гарний показник, і ми будемо далі покращувати всі напрямки, що стосуються медичного сервісу. Ми запускаємо зараз лікар в вашому домі програму. Ми запустили нову систему e-health, електронне здоров'я. Наше завдання зробити таку ж саму систему, щоб вона працювала у всіх десяти районах нашого міста, де кожен з киян має можливість отримати якісні послуги, не чекати в чергу, записатись до лікаря, вибрати лікаря. Більш того, ті лікарі, які надають якісні послуги, мають нормальну репутацію. І до них записується більш пацієнтів, мають також прогресивні надбавки до своєї роботи, і це буде робити більш якісні послуги. Також лікар в вашому домі ця система надає можливість отримувати послуги також для людей, які не мають можливості пересуватися. Лікарі приїжджають додому, надають всі послуги. Тобто, ми робимо все для того, щоб медицина працювала по кращим європейським стандартам, і новини сучасніші швидкі допомоги. Які ми ще закупили, зробили такий маленький парад перед Київрадою, показали їх, кияни повинні знати, що в місті Києві змінюється, що робиться, що ми пропонуємо, і які зміни чекають кожного, позитивні зміни чекають кожного кияна. Ну, якісного сучасного транспорту, тим паче, для закладів охорони здоров'я, ніколи забагато не буде. Тому. Я думаю, що буде, будуть з'являтися і з'являтися. Я можу сказати, що ми збільшили фінансування на 600 мільйонів гривень більше, ніж в минулому році на медицину, тому що найцінніше, що є у кожного з нас, це здоров'я. Бюджет на медицину одна п'ята нашого бюджету складає 9 мільярдів гривень. Ми приділяємо цьому. Достатньо велику увагу і закуповуємо нову техніку, нове обладнання. Робимо ремонти в медичних закладах і робимо сервіс, що стосується здоров'я на високому рівні. Це наше завдання, і зміни вже пошли в відгуки від пацієнтів, відгуки від лікарів. Наше завдання зробити так, щоб і зарплата і лікарям підвищувати, для того, щоб кожен з них не думав, як заробити десь грошей. Він думав тільки про свого пацієнта надання якісної допомоги допомоги кожному кому вона потрібна в четвер, і мала вирішити долю розкопок артефактів на поштовій площі. Чи поставлена фінальна крапка в цьому питанні? Фінальна крапка в цьому питанні поставлена, прийнято рішення, і з самого початку наше завдання було для того, щоб коли ми отримали інформацію в тому, що знайдені артефакти. На Почтовій площі я першим приїхав, подивився дав завдання, що нам потрібна спочатку експозиція. Потім ми вирішили там робити музей. Наше завдання зберегти історію нашого міста, передати наступним поколінням все те, що у нас є, тому що нам є чим пишатись. Нам потрібно презентувати ту. Унікальну історію, яка є в нашому місті, київ цим стає привабливим, привабливим для туристів для кожного хто приїжджає, для кожного хто живе в нашому старовинному місті. Ми прийняли рішення на сесії Київради для того, щоб створити музей. Для того щоб вимагати від інвестора виконувати всі покладені на нього зобов'язання. Для того, щоб все це робити системно, ми зробили комунальне підприємство, яке буде займатися цим, підходимо до цього питання достатньо відповідально. Не таємниця. Що знаходяться люди, які використовують цю тему для піару, для демагогії, для якісь звинувачень, що хтось там не бажає цього зробити. Я завжди казав, музей там буде. Крапка ми зробили алгоритм дій покроково, що потрібно зробити для того, щоб на Почтовій площі був музей і музей буде. Я дуже радий, що Київська міська рада прийняла таке рішення переважно більшістю голосів. Перше створення музею. По-друге, алгоритм дій для інвестора, які він повинен виконати. І третє це улюблене місце відпочинку для киян, почтова площа, і нам потрібно її далі розвивати. Місця відпочинку вже звичні традиційні оновлюються, створюються і нові, але ось, зокрема, простоличні пляжі осучаснилися, збагатилися, змінилися. Хотілося почути детальніше. З інспекції на пляжі Венеція був настільки вражений, наскільки наші комунальні підприємства відповідно відпрацювали, зробивши ці пляжі з найкомфортнішими умовами, які можуть бути. Просів піска. Такий білий-білий пісок. Мене питають, звідки пісок? Я так пожартував, кажу, чотири баржі купили на багамах. Привезли і зараз такий він гарний, тому що це багамський пісок. Хто хоче літіти на багами, не потрібно залишатись Києва. Ви отримуєте найбільший і комфортніший відпочинок, зекономивши також на квітках. На літаки це дуже добре, що такі умови є. Пляжний патруль, 150 працівників. Зараз волонтерів чергують дивляться для того, щоб. Купання було безпечним, це перше. По-друге, зроблені нові зони відпочинку, нові зони для спорту, ігри в волейбол, зроблені медичні пункти, фонтанчики пітної води, душові кабини, передягальні. Тобто все так, як там, звідки пісок. <реш> як на багамах, як як в найкращих курортах, і в цьому напрямку зараз вже 13 муніципальних пляжів функціонують. Більш того, облаштували 17 зон відпочинку біля води. Ще одне є світова фундація. Така блакитний прапор, це міжнародна екологічна відзнака. Блакитний прапор надається пляжу, на якому є всі умови. Якісний сервіс, це екологічні стандарти. Це Питна вода на пляжі, чиста вода для купання. І е, сім київських пляжів отримали uh -huh. вже цю відзнаку Блакитний прапор. Якщо ви заходите на пляж, ви бачите е, стоять флагштоки. Ну це знак комфорту і це безпеки. З, на, це це на знак баж. комфорту і безпеки для кожного кіана. Але наше завдання, що всі 13 пляжів мали цей блакитний прапор в цьому напрямку. Робимо все для того, щоб відпочинок для киян був комфортним. Ну і яскравий тому приклад. Парк відрадний нещодавно гучне було відкриття. Урочисте, що там змінилося. Чим дивуватиме відрадний відтепер? Як кажуть, краще один раз побачити ніж сто разів почути Лабіринти для дітей із кущів. зроблені, такі дуже цікаві. Зроблені нові велодорожки, де можна проїхати по парку на велосипеді, на скейті, на роліках Зроблені нові... Умови кронації дерев, ландшафтні роботи там ще залишилось зараз і чистити озера, з яких починається річка Либідь, і вже він виглядає привабливо. Ад не можу сказати. У нас золотий стандарт парк Наталка, і наше завдання зробити всі парки, щоб про них Говорили не тільки говорили, приходили відпочивати і насолоджувалися кращими парками з довижними виглядами на Дніпро. В цьому напрямку зараз масштабні капітальні ремонти тривають в п'ятіміських парках. Серецькому парку, парку перемога, парк партизанської слави. На друзі черзі зараз парк Наталка. От тільки що говорили про парк відрадний, який ми після ремонту відкрили, який був закладений ще 50 років тому і є улюбленим містом відпочинку в Солом'янському районі. Ну а ось те, що Наталка буде розширюватися. Це там така територія величезна. Я на велосипеді. Допоки проїхав, потім дивлюсь і далі продовжуються роботи. Це один ну з найбільших, напевно, буде у столиці. Такий, ну, я маю на увазі у сучаснений. Парк Наталка це міський парк. Але у нас велика кількість великих парків як Голосівський парк. Голосівський парк, до речі, він не належить місту Києва, він знаходиться на балансі Міністерства культури. Багато територій, які знаходяться, наприклад, ботанічний сад. Ми хотіли зробити і тому, що улюблене місце відпочинку, але він Академії наук України mm -hmm. також на балансі знаходиться. А в академії грошей немає гроші не вкладаються. Такий унікальний парк і наше завдання. Ми хочемо також зробити. Це наше місто, наша територія. І ми повинні зробити такою якісне. Але вже це на наступний рік. Я переконаний, з патоном ми будемо на цю тему mm -hmm. говорити і зможемо вкладати гроші для того, щоб ну. Ця перлина дійсно виглядала яскраво. Нам є чим пишатися, але ми повинні це вивести на нормальний рівень і зробити 10 парків рівня парку Наталка. Нещодавно побували ви з візитом Сполучених Штатах. Були зустрічі із представниками Світового банку і з американськими політиками, які теми обговорювали і. Власне, результати таких цих зустрічей, я мав ряд важливих зустріч, зокрема з віце-президентом Світового банку, главою департаменту з питань східної Європи, держдепу з декільками конгресменами, керівництвом міжнародного республіканського центру АРАЙ, експертами американського аналітичного центру фонда Маршала. І всі ці зустрічі були дуже продуктивні. Я хочу відмітити, що дуже продуктивною зустріч була з віце-президентом президентом світового банку містером Мюллером, де ми говорили про розвиток транспортної інфраструктури нашого міста, тому що світовий банк має багато напрямків. Ми вже разом працюємо з світовим банком щодо потоків транспорту в нашому місті Вивчаються всі потоки і надаються поради, що ми потрібно зробити. Ми робимо роботу по логістики міського транспорту технології енергозбереження. Тобто напрямків дуже багато, і розраховуємо на подальшу співпрацю для того, щоб це було корисно, корисно для киян. В першу чергу, моя місія з кожної зустрічі я повинен привозити результат, який змінить життя в нашому місті. Угу. Ну під час візиту стали першим українцем, котрого включили. До міжнародної зали боксерської слави була спортивною мрією. Ось саме така церемонія. І щодо і щодо церемонії, там кілька кілька таких, якщо не помиляюсь, етапів і ювілейний відбиток кулака був трьохсотий. Що таке світовий зал слави? Є комісія з впливових журналістів світових спортивних журналістів, які вирішують, і три спортсмена в рік мають можливість потрапити тільки три різних категорій потрапити в зал світово-боксерської слави. Дуже радий, що я був одним із них в цьому році. На церемонії я подякував в першу чергу всім тим, хто підтримав мене, хто тримав кулаки, хто хвилювався. І Дуже радий, що декілька десятків разів. По всьому світу піднімався переможний український прапор, лунав переможний український гімн. Робив все для цього. Я дуже вдячний. Хотів би подякувати всім тим, хто підтримував мене. І це подяка всім фанатам, які давали ну, поштовх для наступних боїв і спортивних досягнень. Також я на церемонії звернувся, подякуючи одній людині, яка дуже багато доклала. На одної я і тренеру, якого зараз нема, і Фріцуз Дунико подякував, і подякував мені у який багато зробив. Але одна людина зробила дуже дуже багато. Це мій брат. Тому що якщо б не було брата, мені було б набагато складніше добиватися таких успіхів. Але я сказав Володимир, я переконаний в тому. Тому що є правила тільки після п'яти років після кінчення кар'єри, ти можеш потрапити mm -hmm. в зал світової слави. Володимир закінчив свою кар'єру в минулому році, і це означає, що через декілька років я переконаний з такими спортивними досягненнями, які показав Володимир. Він однозначно буде в залі світової боксерської слави. Але як старший брат, я дуже радий, що став першим українцем, який потрапив в зал боксерської світової слави. Дякую всім тим, то підтримував мене в моїй спортивній кар'єрі, але зараз вимоги набагато складніші. я завжди казав, бути чемпіоном світу. Серед професіоналів набагато легше, ніж бути мером міста Києва, вирішувати проблеми. І якщо там у тебе один супротивник, зараз у тебе дуже багато. Правил нема, це, знаєте, якби і без правил, але завдання швидко, якісно вирішити проблему великого міста, в якому живе 4 мільйона мешканців. І завдання іноді дуже вкрай складні, але тим не менше, я роблю все щиро і дуже радий, що Київ змінюється. Такої кількості доріг, які ми побудували за два останні роки 500 кілометрів. В цьому році ще 300 побудуємо. Дитячих садків 17, і в цьому році ще плюс 8, в минулому році 7. Шкіл відкрилась, зменшили чергу в дитячі садки з п'яті тисяч до чотирьох. Я дуже радий, що в місті Києві найвища заробітня платня всіх українських міст, і я роблю все для того, щоб місто Київ було прикладом для інших міст України, тому що це столиця. Це перше. По-друге, всі реформи починаються рухи, все починаються з серця зі столиці. Велика відповідальність і перекон не в тому. Хтось сумнівався, що колись кличко стане чемпіоном світу з боксу це виглядало як. Мрія така, знаєте, фантазія. Може бути, хтось зараз сумнівається, що кличко зможе зробити з міста Києва європейську столицю. Хай сумніваються. А я це зроблю, і неодноразово ті, хто сумнівається, вони додають додатковий поштовх. Навпаки, доказати, що це ти можеш довести до той мети, яку перед собою поставив. І переконаний, у нас зараз все виходить, і ми робимо, робимо те, що змінюємо столицю, змінюємо нашу країну. Ось ви згадали за дороги не так давно мали нагоду разом з байкерами інспектувати київські автошляхи. Дуже позитивно, що відбувається у столиці, в середмісті, в центрі дійсно е е європейської столиці, різноманітні заходи. Е я теж був присутній. Ну, навіть просто подивитися, пройтися це щось, це теж така певним чином європейська е традиція, світова. Ось такі е фести проводити. Моя місія, як мера, робити все можливе, щоб різні заходи, спортивні, культурні, музичні, Проходили в нашому місті, роблячи наше місто більш привабливим. Дуже радий, що світовий песенний конкурс пройшов в найвищому рівні Євробачення в минулому році. Дуже радий, що дуже гарний відгук був від всіх, навіть від президента УЄФА щодо проведення фіналу Ліги Чемпіонів в нашому місті. Дуже радий, що ми зараз проводимо різні фести, фестивалі, музики, моторфест. Ті, хто полюбляють вітер свободу залізних своїх конів, я таку. Також нема часу їздити, але іноді проінспектувати дороги це найкращий засіб Ми З паном усільовим поруч і... і з першим замом поворозниками. Да. Також відкрили мотофест, який вже стає традиційним. велика кількість людей приїжджала в парки Муромінс. Проходив цей мотофест. Наше завдання зробити його традиційним, щоб все більше і більше людей приїжджало і говорили Вау. Яке гарне місто, і щоб вони мали завжди можливість і бажання повернутись найкрасивіше місто в світі місто Київ. Що ж, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час. Тем багато, тем різні, але приємніше говорити, коли вже щось відкривається, коли щось зроблено. Будемо сподіватися, що таких буде ставати значно більше. Пасиві вам. Дякую. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Нагадаю, разом з Віталієм Кличком обговорювали найголовніше, що відбувається в нашій рідній столиці в місті Києві. До зустрічі!